Сильний, пекучий вітер, густий сніг, який засипає очі, та стрімкий крутосхил, ходити по якому випробування. Проте для іменитого вівчаря такі дрібниці не завада. Обійти та подбати про своє чимале господарство з 150 овець. Так робив його батько, дідусь та прадід. Просто з малку так займився цим, та й це вже Бог поміг 20 літо відбув. Спершу я починав із такого малого заганільника, просто гнав у струнгу. І попри старших вівчарів навчався всього. Тваринництво – родинна справа. І тут все дуже просто. Або ти засвоїв знання предків і став успішним, або щось робиш не так, зазнаючи невдачі. Проте наш герой з дитинства все швидко запам'ятовував, ставши найкращим ватагом гуцульської околиці. Це треба серві робити качественно, це треба худобу віддати людям, бо вони платять за то. Що ще треба? Треба просто працю свою робити чесно. Вівчарство і понині годує тутешній люд. Чимала родина пана Іллі живе з цього. Молоко, бринза, м'ясо та вовна. Все це результат важкої праці. Тому молодь і не хоче заводити господарство. Раніше б це розцінювали негативно. Адже так не стати справжнім газдою. Благо, що сини ватага бачать себе тільки у традиційному вівчарстві. Відчись, відп'ють. Такого з полоненим статом хожу. Рано, кешко дуже вставати. До світа так. Родина живе вівцями, тому на їх благополуччі не економлять. Годують ситно. Пити дають вдосталь та ще й частують різними смаколиками. Скільки за зиму у вас витрачається сіна ось так от на все годування? Я зараз вам так не можу підрахувати, але йде приблизно 3 метри сіна йде на вівцю. Вівчарство – затратна справа, та ще й фізично важка. Однак вівчарі полюбляють зиму. Адже хоч і витрачаєш багато коштів, це можливість, бодай, трохи в їхньому розумінні відпочити. Сувора карпатська зима для тутешніх вівчарів – найлегша пора. Тоді роботи з вівцями дуже мало, їх потрібно вчасно напоїти та нагодувати. А з'їдає така одна вівця за зиму, яка триває півроку, 300 кілограмів сіна. Тривалість світлового дня незначна у цю пору року. Тому й працювати доводиться швидше, аби встигнути все та загнати вівці до стайні, де вони будуть у безпеці від морозів та хижаків. А члени вівчарської родини готуватимуться до наступного трудового дня, набираючись сил. Адже зима скоро мине і настане трудове пекло. Так називають квітень-травень, бо роботи в цю пору багацько. Однак місцевим пощастило з вівцею. Порода сповна віддячує за догляд та турботу. Карпатська порода, вона, як сказати, на протязі вже багатьох років чи століть, вона тут адаптувалась і вона настільки пристосована до цього традиційного, що її доїти 3 рази в день можна. І вона настільки адаптована до цих умов, що у цих суворих умовах вона виживає, вона знає знайти корм і дійсно дати ту максимум тої продукції господареві, на яку інша порода просто не витриває. Були випадки, коли завозили інші породи, вони просто не витривають, не зможуть витримати оцю гірську місцину. Ватагілля незабаром літуватиме в 21-ше. До нього знову зведуть понад 500 голів кудлатих, за якими він доглядатиме 5 місяців на полонинах. Проте це вже зовсім інша історія.